умисний підпал. Саме така головна версія слідчих щодо причин, які призвели до пожежі у Балаклії на Харківщині. Напередодні у передмісті райцентру зайнялося нелегальне сміттєзвалище. Від військових складів вогонь відділяли лічені кілометри. На щастя, до них полум'я не дісталося, але пожежа перекинулася на лісосмугу і впритул наблизилась до міського сміттєвого полігона. Аби загасити вогонь, знадобилося понад 8 годин. Боролися зі стихією не лише півсотні рятувальників. Довелося залучати і пожежну охорону Міністерства оборони, і навіть авіацію. На вогняне сміттєзвалище гелікоптер скидав воду понад 20 разів. Після того, як пожежу загасили, експерти виявили одразу декілька осередків займання, тож впевнені, сміття спалахнуло не від випадкової іскри чи високої температури. Слідчі твердять, його підпалили навмисно.